Знову привіт! Сьогодні море ще краще, як вчора. Я вже вчора знімала відео про те, що в Чорному морі, в затоці, вода очистилась від водорослів, а сьогодні вода ще чистіша. Дивіться, як сьогодні гарно. Море чисте, вода прозора, тепла. Людей на морі багато, всі купаються. Ми зупинились на станції Лиманській в курортно-відпочитковому комплексі «Променад». Тут трошки людей менше, так як тут менш розвинена інфраструктура, пляжі широкі. Якщо глянути трошки далі в затоку, то там здається, що людей більше. Але море всюди зараз в затоці однакове. Дивіться, якщо дивитись, настільки море прозоре, видно навіть мою тінь. Суперова сьогодні водичка, супер море, чистий пляж, похилий. Діткам дуже зручно купатись. Хвилі, пісочок, ракушки, релакс. Приїжджайте всі на море. Море дуже чисте, тепле. Українське море непередбачуване. Можна очікувати і холодної води, і водорослі. Але це бюджетний відпочинок. Тому запрошую.